Заходіть, давайте. Усі, хто не встиг або не зміг чесно увійти на територію Московського зеленого театру, Діана Арбініна запросила особисто. Співачка сказала, що не скоро виступатиме в російській столиці, тому запросила на свій концерт усіх охочих. Концертна програма «Літня романтика» компонувалась як акустична, але зрештою вона стала електронною. Під час виступу Діана Сергіївна виконала нові треки, серед яких добре відомі прихильникам її групи «Що ми ділали прошлим літом», «Бунін» і «Гугл». Вихід же 6-го за рахунком альбому снайпери планували у квітні цього року, але через щільний гастрольний графік, який містить щонайменше 30 концертів, реліз платівки вирішено відкласти. Арбініна так і не розкрила назву, але запевнила, що новий матеріал готовий повністю. Останнім на сьогодні офіційним альбомом «Нічних снайперів» слід вважати реліз трирічної давнини «Армія-2009». Як писали музичні журналісти, ця робота позначила сильні зміни колективу, який став жорсткішим, оригінальнішим і якіснішим. Головною піснею був названий трек «Прекрасних дней», який здивував критиків неприхованою ностальгічною природою. Гастрольна програма, яка тривала на підтримку альбому, охопила більше сотні міст Росії та багатьох інших країн. Утім, нічні снайпери завжди відрізнялись своєю витримкою, граючи по концерту чи не щодня. Скоро захлібнусь, увидиш, як легко тонуть.